Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на урок курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – які взаємозв'язки існують у природі та як залежні діяльність людей від природних умов. Весела пісенька дзвіночка нагадала про урок. Ми помандруємо в світ чудовий, що природою зовуть, та лиш кмітливість і увагу з собою взяти не забудь. Починаємо з програми в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі! Яка вже настала пора року? Питає ведуча. Який місяць розпочався? Яке сьогодні число? Який день тижня? Підключається ведучий. Мої вітання. Який сьогодні спостерігаєте стан неба, цікавиться? Чи були вранці опади? Чи відома вам температура повітря? Отже, сьогодні на уроці ми розширюватимемо уявлення про те, що діяльність людини залежить від природних умов, про залежність між різними ланками природи, про значення природи в житті людей, тварин. Вчитимемось встановлювати зв'язки в природі. Розгляньте, будь ласка, світлини. Де, на ваш погляд, для життя рослин і тварин умови сприятливі? Звісно ж, сприятливі умови на другому та на третьому фото, а от на першому, погляньте, немає зовсім вологи, тому верхній шар землі отакий потрісканий. Це пересохло русло річки чи озера. Бачите, який жах? Тому ми бачимо і на пагорбах поруч нічого, навіть травиночки немає, не те, щоб якогось деревця. У безводній і безлюдній пустелі несприятливі умови для діяльності людей. Погляньте, будь ласка, кругом піски, і через піски йдуть каравани верблюдів. За світлинами розкажи, чому погодні умови на півночі несприятливі для діяльності людини. Дуже-дуже високі морози, великі, вірніше, морози. Кругом сніг та крига. Літо дуже-дуже коротке, за цей час не встигає навіть ніякого врожаю, тому там можуть бути лише мохи та лишайники. У давнину люди майже повністю залежали від природних умов. Подивіться, будь ласка, вони обробляли землю, так? Але там, де були сприятливі умови, поселялися люди. Вони обробляли поля, збирали врожаї рослин і ягід, плодів, грибів. Де були зручні пасовища, вони розводили свійських тварин. Займалися рибною ловлею. І з часом, вивчивши природу, люди не лише пристосувалися до неї, але й активно змінювали її у бажаному для себе напрямку. Вони розорювали поля, бачите, вивозили каміння, тому їм вдавалося потім збирати врожаї, а де не вистачало вологи, то вони поливали. Де були зручні пасовища, з'явилися ферми та птахофабрики для свійських тварин. Погляньте, на цій світлині ми бачимо птахофабрику, тут конеферма, це свиноферма, звичайна ферма, там, де утримують корів, а на цій фермі тримають кіз. А у водних господарствах стали вирощувати рибу.
Як би людина не пристосовувалась до природи, треба пам'ятати, що природа є головною, та наше життя залежить від природи. Прочитаємо прислів'я. Хто полю годить, тому воно й родить. Хліб дозріває, хлібороб не гуляє. Ліс і квіти – зелена обитель, їхнє повітря – кращий цілитель. Подивіться, будь ласка. Море підсніжників. Бачите? Синє-синє все у лісі навесні. На цій світлині обробляють город чи поле, перекопують землю. На цій світлині вже збирають врожаї. А тепер спробуйте пояснити прислів'я. Де є вода, там є життя. Чи можуть людина, тварини чи рослини прожити без води? Ні, не зможуть. А подивіться на ці світлини. Як ви думаєте, яку рослину вирощують там, де багато тепла? Між рослинами і тваринами існує тісний взаємозв'язок. Є тварини, які живуть у воді. Яких тварин, що живуть у воді, ти знаєш? Крім рибок та жабки. Дерево є житлом для тварин, птахів, комах. Тварини живляться рослинами. Назви ще тварин, які живляться рослинами, крім тих, що ти бачиш на малюночку. Рослинам теж потрібна допомога тварин. Наприклад, комахи запилюють квіткові рослини. Птахи і звірі поширюють насіння рослин. Бачите, ось насіння причепилося до шерсті собаки, і потім він перенесе кудись це насіннячко. Також плоди та ягоди і насіння можуть переносити пташки. А також охороняють рослини від ворогів, від ненажерливих комах. Погляньте на цьому малюночку. Хто кому допомагає? Рослина пташці чи пташка рослині? А на цій світлині хто кому допомагає? Поміркуй, як тварини можуть поширювати насіння череди в природі. Ось ми бачимо рослину, череда називається. У насінинки, погляньте, отакі довгі-довгі вусики. Ними це насіннячко закріплюється і до шерсті тварин, і до пір'я пташок, і навіть до одягу людей. Пригадайте, чому цього птаха називають санітаром ліса. Доповни. Для того, щоб рости, рослинам потрібні. Ось подивіться, скільки рослинок на малюночку. Що потрібно рослинам для розвитку, для росту, для життя? Сонце, правильно. Сонячне тепло та світло. А ще їм потрібна водичка. І якщо дощу немає, то рослини потрібно поливати. А що тваринам потрібно для життя, доповніть? Також сонечко та вода. А ще їм потрібна їжа. А ще обов'язково повітря. Запам'ятай, усі живі організми потребують сонячного світла, тепла, повітря й води,
що належать до неживої природи. Давайте ще раз повторимо. Усім живим організмам, і людям, і рослинам, і тваринам потрібне для життя сонячне світло, тепло, повітря та вода. А що потрібно для життя корові? А що конюшині? Пригадайте попередній слайд. Що потрібно? Як пов'язані ці тварини і рослини? Подивіться. Лисичка, для неї її їжа – це маленькі тваринки, в тому числі і заєць. А для зайця їжею є морква та інші рослини. А як пов'язані ці тварини і рослини? Продовжуємо. А ці? А що станеться з тваринами, якщо не буде рослин? Їм нічого буде їсти, правильно. Продовжуємо роботу у зошиті. Відкриваємо сторіночку 50. Познач галочкою малюнок, на якому зображено корисну діяльність людини на землі. На першому чи на другому. Наступне завдання. Як людина використовує глину, крейду, каміння? З'єднай відповідні малюнки. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, так, що глечики роблять із глини. Крейдою, подивіться, дітки пишуть на дошці. А з каменю роблять підлогу, роблять от такі сходинки. Далі, сторінка 51, перше завдання. Що необхідно рослині для життя? З'єднай зображення кукурудзи, ось воно по центру, з відповідними об'єктами. Поясни свій вибір. Друге завдання. За допомогою стрілок встанови взаємозв'язок між зображеними об'єктами та обґрунтуй свою думку. Треба відповісти для себе на питання, хто чим харчується. Ну а далі вправе інтерв'ю. Чим свійські тварини можуть забезпечити людей? Пригадайте, будь ласка. Які природні умови ти вважаєш найкращими для себе? Назви тварин, котрі живляться лише рослинною їжею. І останнє. Чи здивувало тебе, що рослини й тварини не можуть жити одні без одних? Ну а зараз розпочнемо разом фізкульт-хвилинку. Не забудьте потім її продовжити. А можливо, навіть переглянути. Tú le pegas con la papaya. No digáis nada, no os entendería. ¡Se la banana! Oh,
C'est la banana, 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 banana. Tu l'hai bella con la papaya. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Пам'ятайте, прийшло літо, і коли буде безпечна ситуація, то більше часу проводьте на повітрі. До зустрічі!